Неспокійно сьогодні було і торгово-економічному інституті. Його студенти голосували за висловлення недовіри керівництву закладу. Для цього ініціативна група в кожному із трьох корпусів вишу розмістила виборчі дільниці. Виготовили спеціальні бюлетені. Вадим Потатуєв продовжує тему. Рівень довіри до керівництва торгово-економічного інституту визначали його студенти. З 8 до 12 години у всіх трьох корпусах були розташовані такі собі виборчі дільниці. Кожен студент після реєстрації та пред'явлення студентського квитка міг таємно проголосувати. Волевиявлення ініціювали представники студентської ради. Адміністрація стверджує, що ми піддалися на провокацію представників Народної ради, які вівторок 25 числа захопили приміщення нашого першого корпусу, це було каталізатором того, що у нас тут сьогодні триває. Насправді причина є більш глибшою, вона захована в руках. Це непорозуміння адміністрації зі студентів, це є ставлення в ніщо студентів, не звертання уваги на їхню думку. Ми готові почути ті проблеми і знайти шляхи виходу із ситуації. Я не думаю, що звільнення, те, що от вимагають сьогодні, є виходом з цієї ситуації. В день проведення голосування директор інституту Валентин Сусіденко в навчальному закладі не з'являвся. Здійснений напад на квартиру. Тобто люди в масках з битами, озброєні коктейлями Молотова, закидали вікна, двері. Тобто була пожежа. Ви розумієте, в якому стані знаходиться і Валентин Трохимович, і його сім'я. Заняття на період проведення анкетування не відміняли. Про це керівництво закладу домовилось з ініціаторами голосування. Кажуть, обидві сторони були проти зриву занять. Я вважаю, що це доцільно, тому що студенти висловлюють свою думку. Але чи є в цьому сенс, ще не зрозуміло, тому що по законодавству, не знаю, чи можна так робити. Будемо бачити, що буде. Це недоцільно. Не ми вибирали нашого директора, ні нам його скидувати. Це не та ситуація, як з президентом, що це наш вибір. Ми сюди йшли, ми знали, куди ми йдемо. Результати інститутського голосування мають повідомити 28 лютого. Незалежно від результатів, студентський актив готовий сідати за стіл переговорів з адміністрацією та шукати вихід з конфліктної ситуації. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».